У Сумах штурмують маршрутки. Вчора ввечері у Сумах загорілася маршрутка. У цевій зупинці по вулиці Роменська зіштовхнулись легковик та маршрутка. В Сумах маршрутка обезглавила мужчину. У Сумах новий скандал. Міська влада дозволила перевізникам підняти тарифи на проїзд з 7 до 10 гривень. Для більшості людей це не підйомна сума, а жахливий сервіс, що надається в маршрутних таксі, абсолютно не відповідає ціні, скаржаться сум'яни. На допомогу, як завжди, прийшов Анатолій Почечун. Народний мер міста організував волонтерів, які терміново розпочали активний збір коштів на проїзд для всіх потребуючих. Яким чином ви збираєтесь роздавати зібрані кошти? В смислі роздавати? Ви думали, я з людей гроші зібрав, щоб другим людям їх просто роздати? Я не буду роздавати, я буду видавати в кредит під великий процент. Біля кожної зупинки громадського транспорту за ініціативи Почечуна будуть розміщені центри видачі мікрозаймів. Тепер кожна людина, незважаючи на кредитну історію, зможе отримати 10 гривень та дозволити собі проїзд на маршрутному таксі. Значить, схема наступна. Чоловік у нас бере 10 гривень, на наступний день він нам должен 850 гривень, на другий день 35 тисяч гривень, на третій день чоловік маршрутчик. Поки 106 тисяч гривень не відпрацює, не відпустимо. Вам не здається, що це занадто? Дівчинка, занадто? Це 10 гривень в Сумах за проїзд в цій жовтій консервній банці, бля, з кришою протікаючою і дном пробитим. От це занадто. А наша ініціатива – це так. Кураж! В центрах видачі мікрозаймів сум'яни зможуть купити всі потрібні аксесуари для комфортного проїзду в маршрутках. Щоб не промокнути під протікаючим дахом, будуть продаватися дощовики. При бажанні можна буде придбати додаткове посадкове місце. А для тих, хто хвилюється за свою безпеку та здоров'я, Анатолій надасть можливість скористатися послугами власної страхової компанії. О, пожалуйста, страховка не тільки здоров'я, але й психіки. Бабка кипішна в салон зайшла. Водитель хамит, шансон в салоне конченый играет. Сидишь, тыкаешь эти пупырки, получаешь удовольствие от проезда. Все, давай, бегом на маршруточку, чтобы не опоздать, давай. На завершення нашої розмови народний мер показав, що чекає сум'ян, які не зможуть виплатити кредит за проїзд. А у сумчан, які відкажуться платити долги, я буду їздити на шиї. Ну тепер ще і в прямому смислі. Ну що, должнички, через 20 хвилин мені треба бути на хіміки, погнали. Лариса Задунаєць, Олександр Волосатенко, спеціально для «Жовтих новин».